Добігає кінця перший місяць весни. Відчутно підвищується температура повітря. Середньодобова коливається від 9 до 16 з позначкою. Плюс комісія з надзвичайних ситуацій сумської територіальної громади рекомендувала виконкому завершити опалювальний сезон 1 квітня. Тим більше за прогнозами синоптиків насувається значне потепління минулого року. Громада відмовилася від теплопостачання на тиждень пізніше. В цьому році природа розщедрилася на теплу весну. Вже у другій половині березня, відтак з понеділка, першого квітня, крім медицини, вимкнуть опалення на всіх об'єктах. Інформує виконувач обов'язки сумського міського голови Артем Кобзар. Тому що надходили листи від мешканців нашого міста, від директорів закладів. Єдине, що лікарні поки не будуть вимикатися, поки не будуть надходити листи від головних лікарів з проханням виключити теплопостачання.